Рік тому телеканал «М-Студіо» вже висвітлював проблему аварійного мосту у Мукачеві, що веде до ринку ГІД. Тоді до нашої редакції звернулися місцеві жителі із проханням звернути увагу на стан інженерної споруди, а саме на пішохідну його частину, особливо з лівого боку. Тоді наші журналісти обстежили тротуар мосту, де ями були настільки великими, що туди без перешкод могла потрапити нога людини. Обстежити конструкцію і оцінити загрозу має спеціальна комісія. Однак, якщо й далі зволікати з ремонтом, можуть постраждати люди. Тоді ж, влітку 2016-го, ми звернулися із проблемою до заступника міського голови Едуарда Барчія, аби довідатися, коли ремонтуватимуть аварійну переправу, що на балансі міста. Шляхопровід, що веде до ринку ГІД, перебуває у комунальній власності. Цей міст перебуває у комунальній власності. У 2014 році, наскільки я знаю, замовлявся проєкт по його капітальному ремонту, але за відсутністю коштів він не був втілений. На даний момент у нас виділено на повторне обстеження мосту і на проєктні роботи 450 тисяч. Зараз проводиться обстеження. Гроші виділені це комунальному підприємству «Мукачев проєкт». І, наскільки знаю, що проводить обстеження «Будтест-центр». Це львівське підприємство при політехнічному інституті, наскільки мені відомо. Міст уже обвалився, тож попередити проблему за рік не встигли. І урвище якраз із того боку, про який редакції «М-Студіо» писали в листі жителі ще минулого року. Тротуарна частина інженерної споруди сьогодні обтягнута сигнальною огороджувальною стрічкою. Тут уже величезні прірви, де спокійно провалиться навіть велосипед, а під самою конструкцією – купа залишків асфальту. Два часа назад впали воно, пісочок із моста отвалився. Його повирізали, позачищали і сказали до вечора, що зроблять так, як має бути. І добре, що шматки асфальту нікому не впали на голову, адже тут постійно ходять люди. Звісно, то не посмішно. Тож для пішоходів, і для транспорту безпечно, і для дітей. А як? Ти туди давно потребує ремонту. Тож. І таких небезпечних ділянок на пішохідній частині шляхопроводу декілька. І якщо зверху вони непомітні, то під переправою видно і неозброєним оком, де міст обсиплеться наступного разу. Та й сама переправа вже тріщить по швах. Величезні щілини між самими плитами на проїжджій частині. Аварійна тут не тільки прогонова конструкція, але і самі опори. На них тріщини, бетон обсипається, арматура оголена. Коли в місті планують зробити обіцяний капітальний ремонт мосту, ми вирішили довідатися, звернувшись за коментарем до представників міської ради Мукачева. Вчора вирізали там два участки пошкоджених, вирізали сьогодні, армують. Думаємо, що можливо сьогодні, якщо погода не помішає, а може бути, ну, завтра, коли вони останній термін, що мали би закінчити роботи. По мосту виготовляється проєкт, але вартість цього проєкту буде десь 40 до 60 мільйонів, так орієнтовно, поки що нас так орієнтують. І після того, як буде виготовлений проєкт, це має бути десь так на протязі півтора-два місяці він має бути готовий, будемо звертатися по допомогу до різних інстанцій, а якщо ні, то будемо дивитися, вишукувати можливість із місцевого бюджету провести цей ремонт. Скільки ще прослужить міст – питання часу, та варто сподіватися, що його капітально відремонтують ще до того, як з'являться перші жертви.